Перевзути колеса українці традиційно тягнуть до останнього та замінюють літню гуму на зимову тільки з появою першого снігу. Хоча в Європі, наприклад, за таке недбальство штрафують, детальніше розкаже Любов Кукла. Было такое, что я приезжал на шиномонтажку в 7 часов вечера, уезжал в 2:30 ночи. Олександр Золотарьов – досвідчений водій та автоексперт. І особисто навчений гірким досвідом. Зізнається, свого залізного коня досі не перевзув. На даний момент на машині знаходиться літня резина. Ця резина вже достатньо зношена. Протектора практично немає, тут парочку міліметрів залишилось. Ця резина після заміни, несумнівно, піде в утиль. Чоловік жартує, мовляв, він приклад, як не треба робити. Адже за подібне недбальство можна поплатитися. Дорога сама оштрафує, хто не встигне це зробити. Як це не своєчасно перевзути свою автівку, знає Тарас Маленяк. Розповідає, погода застала зненацька. Приїхали, дощ падає, взагалі тепло, зранку стаємо, сніг по коліна, ми виїжджаємо, а в мене літня резина. Причому ми їхали 100 кілометрів, по-моєму, 14 годин. Ми стояли майже добу, ми їхали. Тож цьогоріч чоловік ризикувати не став. Я зараз вже катаюся на зимовій резині, тому що я дуже часто їжджу вночі, переважно, а вночі температура повітря набагато холодніша, і мені трошки було ризиковано їздити на літній резині. Ризиковано, адже вірогідність потрапити в ДТП зростає в декілька разів. Ну, коли хороша резина, тоді вона її тримає добре. Асфальт, все. Сніг. Не ДТП єдиними. Українці традиційно звикли все відкладати до останнього, до першого снігу, коли черги в шинних центрах цілодобові. Создається дуже велика очередь. Многі шиномонтажі в цей сезон, в цей час працюють круглосуточно, і люди записуються навіть ночі, становяться, чекають свої черги. Черги будуть вночі, коли випаде перший сніг, коли стане холодно, все рівно з'явиться безліч людей, яким потрібно буде поміняти шини прямо в один день. Час перевзутися. Середня добова температура в країні уже нижча 7 градусів. Дивно лише, що українців це не надто бентежить. Змінювати літню гуму на зимову наші водії не поспішають. А от я, власне, ризикувати не стала. В Європі, до речі, за подібне недбальство добряче штрафують. Наприклад, Німеччина. У їхніх законах жодних дат. Лише припис. Щойно випаде перший сніг, гума має бути зимовою. Я поки їжджу на літній гумі, але протягом тижня-двох поміняю. Як правило, всі водії міняють гуму в жовтні-листопаді. Адже як тільки на дорозі з'являється сніг, ти вже не маєш права їздити на літній гумі. Це безвідповідально і порушує закон. Я щороку міняю гуму на початку листопада і до квітня їжджу на зимовій гумі. Так зроблю і цього року. З першим снігом патрулює поліція. Штрафують тих, хто не перевзувся. За літню гуму 60 євро. Ускладнив рух 80. Спричинив аварію всім 120. У нас за це не карають. У нас не штрафують за це. У нас можна їздити на чому угодно, к сожалению, і всім все одно. У деяких страхових компаній діє закон з 15 октября поміняти резину в обов'язковому порядку. В випадку, якщо автомобіль попадає в ДТП на літній резині, на резині не сезонній, страхова компанія має право не виплатити, навіть якщо клієнт прав в ДТП. Тож покарати українських водіїв може лише дорога. І часто плата за недбальство занадто висока. Людське життя. Любов Кукла, Тетяна Логунова, Геннадій Анікеєнко, Вячеслав Фролов та Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер.